Леся Українка. Якщо прийде журба. Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних за столом, де веселі друзі твої п'ють, гуляють при покликах гучних. Ти не йди в пишний дім, де музика бринить, де танцюють веселі пари. Там ще й гірше, серденько, тобі заболить. Чоло вкриють ще тяжчі хмари. І в людську течію ти не важся йти, де юрба стоголова, як море, йде, хвилює, шумить. В ній поринеш і ти, не розійдеться ж там твоє горе. Краще йди в темний гай, у зелений розмай, або в поле, де вітер гуляє. На дозвіллі і з лихом собі розмовляй, може, там його вітром розмає. Або пісню утни голосну, несмутну, щоб, мовляв, засміялося лихо. Проженеш тоді певне потвору страшну, і на серденьку знов стане тихо.